Питання реформи децентралізації обговорювали на семінарі у Вінниці представники Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування з першими особами міста і області. Дезінформоване суспільство наразі є найбільшою проблемою, кажуть учасники семінару. Приїжджаємо, починаємо розповідати про проект закону, який вже прийнятий, підписаний і вже він діє. Ми бачимо, що люди недостатньо володіють інформацією, яку вони мають. Тому сьогоднішня наша зустріч для мене дуже була принциповою. Чому? Тому що Вінницька область, рідна область, нам хочеться надати максимально більше інформації для того, щоб люди її опрацювали і вже на містах розповідали. Стан і перспективи реформи – питання, які найбільше цікавлять учасників обговорень. Наразі, наприклад, виникла необхідність внесення змін та доповнень до закону про співробітництво територіальних громад. Постало питання, що необхідно внести зміни та доповнення в закон про співробітництво і передбачити процедуру приєднання. Тобто є формат вже, наприклад, там 5-6 територіальних громад, і укладається додаткова угода, договір приєднання. І додаткові беруться зобов'язання нові учасники, і частково змінюються зобов'язання тих громад, які вже раніше укладали договір. Відстоювання інтересів людей і контроль за станом благоустрою в округах здійснюватимуть старости, обиратимуть яких за мажоритарною системою на 5 років. Законодавче визначення статусу старост, детально виписані повноваження і продуманий процес звільнення, доповнення яких не вистачало, каже учасник семінару Юрій Гарбуз. Об'єднана територіальна громада за рішенням самої ради об'єднаної територіальної громади буде поділена на старостинські округи. В цих старостинських округах буде обиратися староста. Відповідно, він буде представляти жителів в міській раді, в виконавчому комітеті, буде відстоювати, так сказати, їхні інтереси. Також на семінарі обговорили питання розвитку системи надання адміністративних послуг, інновації законодавства у сфері служби в органах місцевого самоврядування. Не боятися об'єднуватись і налагоджувати діалог між територіальними громадами, закликав Вінницький міський голова. Можу сказати однозначно, що такого діалога, як зараз відбувається останні 3 роки між місцевим самоврядуванням і центральною гілкою влади, ніколи за всю історію України не було. Софія Бедерева, Олександр Малий. Новини телеканал «Вінниччина».